У неділю віряни західного обряду відзначили найбільше християнське свято – Великдень. Традиційно закарпатці з великодніми кошиками та молитвою прийшли до храмів, аби освятити пасочки та разом зустріти свято Воскресіння Христового. Слово «Пасха» означає перехід, перехід до нового життя, так як євреї святкували в Старому Завіті, перехід через Червоне море, визволення з єгипетської неволі. Так для нас, християн, Пасха є переходом до життя в благодаті, від гріха до благодаті, від смерті до життя. Ісус Христос, пройшовши через смерть, переміг цю смерть, переміг гріх і дав нам цю надію на нове життя. З Богом і вірою в серці, ідучи дорогою світла, вірники разом радіють Воскресінню Спасителя. Урочисто процесією зайшли до темного собору і, запалюючи нею свічки прихожан, осяяли храм, як світло Господа осяює наші душі. Вірники кажуть, Великдень – найулюбленіше свято в році, на яке чекають з нетерпінням та дотримуючись всіх традицій. Великдень – це одне з самих найкращих свят, як і Різдво, і Великдень. Да, і ми завжди святкуємо в родинному колі. У нас дуже, слава Богу, велика сім'я. Ми стараємося зібратися в цей час. Свято Пасхи – це Воскресіння Христа, це радість для нас, це сімейне свято. І ми дуже любимо ходити в церкву і радіємо. І це свято приносить нам радість і душевний спокій. Найголовніше у святкуванні Великодня – очистити свою душу та тіло від темряви. Саме цей процес і готує нас до прийняття Ісуса в наші серця, кажуть священнослужителі. Обряди святкування Пасхи, вони є важливими, але є додатковими. Вони нам допомагають пережити цю перемогу Ісуса Христа. Перед Пасхою ми мали час Великого посту, 40 днів готуючись до цього великого свята. І дуже багато людей приходили на сповіді, на розмови, були різні такі душпастирські події, в яких ми вели людей, допомагали кожному з нас прийти до навернення, до покаяння, щоб змінити своє життя. На Закарпатті вперше за григоріанським календарем цього дня Христос воскрес, сказали і прихожани Мукачівської греко-католицької єпархії. Для мене це означає, перше сімейне свято, яке скликає сім'ю, родину, щоб було затишок, мир, добробут сім'ї. І зустрічати буду, звісно, сім'ю. Яке я звикла завжди зустрічати із своїми близькими. І дуже ціную всі наші закарпатські традиції, те, що ми кожного року збираємося ось так в церкві, осячуємо пасочки, малюємо писанки. Під час святкової літургії священнослужителі освятили кошики та благословили вірян. То щиро вітаємо вас з Великоднем. Нехай це світле свято принесе у ваше життя щастя та добро і наповнить серце світлими почуттями. Христос воскрес!